Это, наверное, как он не осколочный, а как есть такой. Они на кобру скидают. Коли російський снаряд влучив у їх обійстя, вдома їх не було, розповідають господарі. Про руйнування повідомили сусіди. Що ми побачили? От розруха. Розруха. Лодка розбита, двері, газовий котел. Там сусіди відкрили. Забор, два окна. Ось дах. На веранді. А що там наверху, ми ще не лазили. За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, протягом минулої доби російські війська обстрілювали Херсон та Антонівку. Пошкоджені приватний будинок та будівля магазину. Індійки постраждали за вчорашню добу троє. Двоє отримали поранення середнього ступеня тяжкості, були доправлені до лікарні. Ще один чоловік отримав допомогу на місці. Продовжувала армія РФ обстрілювати і Береславський район. За словами начальника місцевої військової адміністрації Володимира Літвінова, під вогнем були Милівська, Новоолександрівська, Новорайська та Тягинська громади. Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби поблизу населеного пункту Львова. Крім цього, із артилерії наніс удари по чотирьом населеним пунктам. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населені пункти Нові Каїри, Нова Кам'янка та Миколаївка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки і господарчі споруди мешканців. Також пошкоджень зазнала будівля освітнього закладу та сільськогосподарська техніка. Жертв постраждалих серед цивільного населення за останню добу не зафіксовано. Загалом за минулу добу російські військові обстріляли 17 населених пунктів правобережжя Херсонщини. 49 приватних будинків пошкоджено, дитсадочок, школа, магазин. Також вчора зранку скинуто було вибухівку на автобус. Слава Богу, ніхто не постраждав. Марина Круглова, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.